Ми вітання в ефірі. Випуск новин «Факти» у студії. Я Катерина Буличова. В Одеській області триває підготовка до зими. У резервному фонді обласного бюджету на запобігання та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій передбачено 4,5 мільйони гривень. Про це говорили під час апаратної наради Одеської облдержадміністрації. Йшлося й про те, що в місцевих бюджетах також створено резервні фонди на загальну суму понад 67 мільйонів гривень, що є додатковим джерелом фінансування заходів з ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій. У разі зниження температури повітря нижче мінус 10 градусів за Цельсієм в регіоні буде розгорнуто 279 пунктів обігріву. У цілому регіон потребує 588 одиниць спеціалізованої техніки. На сьогоднішній день в райдержадміністраціях та міськвиконкомах області вона готова на 95%. Суміші для посипання доріг і реагенти заготовлені на 84%. Всі служби та місцеві органи виконавчої влади в цілому відреагували на запити департаменту своєчасно та надали достатню інформацію про наявність сил та засобів, які будуть задіяні при ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій. Підготовлено до зимового утримання доріг 312 одиниць техніки із потреби в 370, виконання 84%. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман виступив за якнайшвидше завершення демаркації придністровської ділянки державного кордону України в Одеській області і Молдови. Про це повідомляють українські ЗМІ. Відповідні домовленості були озвучені під час зустрічі прем'єр-міністра України з його молдовським колегою Павлом Філіпом у Грузії. Глави урядів України та Молдови проаналізували стан роботи з демаркації всієї ділянки державного кордону. Гройсман зауважив, що немає сенсу затягувати цей процес. Раніше сторони підписали технологічну схему, яка передбачає роботу прикордонників двох держав. Такий формат роботи зможе допомогти в боротьбі з контрабандою та незаконним транзитом людей з Придністров'я через Одеську область. Нагадаємо, влітку нинішнього року в Одеській області з'явився перший спільний україно-молдовський контрольно-пропускний пункт. Вранці 29 листопада до порту Одеси прибув корабель військово-морських сил США «Джеймс Вільямс». Даний візит відбувся в рамках співпраці між вітчизняними та американськими ВМС. Зокрема, мова йде про допомогу у реформуванні і підготовці особового складу українських військових моряків. За словами Андрія Тарасова, першого заступника командувача ВМС Збройних сил України, значення постійних контактів флотів двох країн особливо важко переоцінити на етапі відновлення спроможностей Національного флоту після його передислокації на материкову частину України у 2014 році внаслідок анексії Криму з боку Російської Федерації. Тому теперішній захід американського військового корабля є продовженням цієї співпраці. До слова, корабель «Джеймс Вільямс» відноситься до есмінців типу «Арлі Бьорк». Його було введено в експлуатацію наприкінці 2004 року. Корабель оснащений 96 пусковими установками з ракетами «Томагавк», «Стандарт-2», «Стандарт-3» і «Асрок» та протикорабельні ракети «Гарпун». На борту «Джеймс Вільямс» також знаходяться два гвинтокрила. Загальна кількість екіпажу складає 380 чоловік, у тому числі 32 офіцери. За інформацією прес-служби вітчизняних ВМС, перебуватиме американський корабель в Одеському порту до 2 грудня. А далі вирушить згідно із запланованим маршрутом. Одесити, які знаходилися неподалік есмінця, мали змогу добре його розглянути. Раніше я бачив тільки в фільмах ці всі американські кораблі, а тепер я і вживу їх побачив. І відчуття взагалі прекрасні, дуже круто. Це вертольот складний, велике кількість пулеметів, пушок, вооруження. Тобто видно, що воно нове, тобто воно сучасне. Тобто внушає страх. До Одеси завітала надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Спершу дипломат завітала на відкриття семінару з питань стратегії розвитку та економічних проєктів міста Одеса. Під час зустрічі представники міської ради розповіли Ізабель Дюмон про зміни в місті, які відбулися у період за 2016-2017 роки. Зокрема, говорили про новозбудований термінал у Одеському аеропорту та про нові сучасні трамваї в місті. As an ambassador is organizing that
Моє перебування тут має на меті організацію та стимулювання хорошої бази для французьких інвестицій та можливого розвитку їх бізнесу в Одесі. У французьких інвесторів є бажання вкладати кошти, але все залежить від того, які перспективи та умови запропонує місто. Під час дводенного візиту посол Франції Ізабель Дюмон планує познайомитися з французькою громадою Одеси та відвідати місцевий виш, де зустрінеться зі студентами кафедри французької філології, а також з учнями французької школи Одеси і музичної школи-інтернату імені Столярського. Нагадаю, що у прямому ефірі новини, факти і до інших подій. Врятувався сам, а тепер хоче допомагати визволяти інших. Володимир Жемчугов, якого разом із представником місії ООН вдалося обміняти із полону в ЛНР на 4 сепаратистів, після повернення додому і тривалого лікування зайнявся благодійністю. Чоловік разом із дружиною і сім'ями інших військовополонених, яким вдалося повернути рідних на батьківщину, і тими, хто зробити це тільки сподівається, влаштують благодійні ярмарки. Кошти від них йдуть на підтримку родин заручників. Володимир Жемчугов не військовий. Він був у партизанському загоні і, як міг, боровся за звільнення батьківщини. Родом із Красного Луча колишній шахтар потрапив в полон після того, як підірвався на розтяжці. Вибухом йому травмувало очі і відірвало руки. Він втратив слух. Бойовики звинувачували Володимира в диверсійній діяльності і не хотіли обмінювати на своїх, незважаючи на важкий стан здоров'я. Для чоловіка той період став найважчим у житті. Мені сказали, що я повинен стати на коліні і на російське телебачення. Перед российским телевидением покаяться, что я виноват, что я больше не буду, что меня заставили. Я сказал, что этого делать не буду. Они сказали, давай мы тебя посадим в луганскую тюрьму. Я говорю, ну сажайте. Все. И меня отвезли в луганскую тюрьму. Мне в тяжелом состоянии, мне еще делали две операции в луганской тюрьме, мне выходили осколки, гноящиеся раны были на теле, но это никого не волновало. Я сидел в обычной камере с уголовным заключенным. Весь цей час за звільнення Володимира боролася дружина, зверталася до всіх можливих інстанцій, ходила на мітинги і, незважаючи на те, що обмін кілька разів зривався, чекала повернення чоловіка. І дочекалася. Тепер вони разом зайнялися допомогою сім'ям військовополонених, влаштовують благодійні ярмарки, а кошти від них віддають на підтримку родинам заручників. Ідея ярмарку виникла після поїздки до Німеччини. Цей проєкт виник в маї цього року, 2017 року. Когда возникла идея вывести жен и матерей в Берлин, чтобы они пообщались в Германии, чтобы они пообщались с политиками. Это было 8 мая, это было память и скорби, поэтому мы вывезли маму, которая в плену сыновья находится, чтобы они рассказали истинную ситуацию войны на Донбассе. Що там дійсно знаходиться російська техніка, російські війська. На ярмарку аукціоні були представлені різнопланові лоти, картини, вишивки, книжки, м'які іграшки, вироби з бісеру. Це вишивки бісером на авторській канві, так називаємо. Це вже надрукована схема і на її основі вишивається безпосередньо бісером. На жаль, в країні йде війна. І не завжди ми можемо чимось допомогти. Якщо мої роботи зможуть внести хоч якусь маленьку толіку, крупинку, зернинку допомоги, воно того варте. Багато виробів ручної роботи на продаж було від родин заручників. Роботи моєї родини, наприклад, були представлені на аукціоні в місті Дніпро. Роботи моєї доньки були представлені картина «Дерево добробуту» з монет. Вона пішла по аукціону за 5 тисяч гривень. На сьогоднішній аукціон я також зробила, вже роботу. Це фруктовий букет, стартова ціна 200 гривень. Такі ярмарки-аукціони в Україні проходять вже вп'яте. За словами організаторів, вони дуже потрібні, адже поки заручників тримають у тюрмах, вдома на них чекають дружини, діти, батьки, які потребують матеріальної та моральної підтримки, розуміння, що про їхню біду країна не забула. Багато хто з них через переживання навіть важко захворів і тепер потребує коштів на лікування. Гражданські заложники не отримують доплат, ніяких виплат від государства, тому все тримається на сім'ях, на волонтерах. В цих сім'ях є ще батьки, в цих сім'ях старенькі, є там мами, папи.
Поэтому это очень сложно. Когда 3 года в плену твой сын, на фоні стресу відбувається все, що хочеш, за здоров'ям. Аукціон закінчився пізно ввечері. Організаторам вдалося зібрати 10 390 гривень і ще 50 євро за лот, який продали телефоном у Німеччину ще до початку ярмарку. Всі вилучені на аукціоні кошти будуть перераховані родинам заручників. Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська, «Факти». Сьогодні четвертий день міжнародної акції «16 днів проти насильства». Почалася акція 25 листопада і триватиме до 10 грудня під гаслом «Від світу в кожному будинку до миру в усьому світі». Щорічна 16-денна кампанія охоплює Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок 25 листопада, Всесвітній день боротьби зі СНІДом 1 грудня, Міжнародний день боротьби з рабством 2 грудня, Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями 3 грудня, Міжнародний день волонтера 5 грудня, День пам'яті студенток розстріляних в Монреалі 6 грудня, Міжнародний день боротьби з корупцією 9 грудня, Міжнародний день прав людини 10 грудня. Україна до акції приєдналася у 2001 році і з того дня відзначає її щорічно. До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом у різних куточках Одеси буде встановлено мобільні лабораторії. Лікарі-інфекціоністи закликають усіх пройти там експрес-перевірку на ВІЛ. Забір крові проводитимуть медики-волонтери. Вони гарантують, що інформація про людину буде зашифрована. А результат можна отримати вже за 5 хвилин. Ще одна задача волонтерів – інформувати населення, яких заходів треба дотримуватися, аби запобігти розповсюдженню ВІЛ-інфекції. А у випадках, коли тест на ВІЛ виявився позитивним, роз'яснити, що ця інфекція – це ще не кінець нормального життя. Адже за останніми статистичними даними, середня тривалість життя ВІЛ-позитивної людини, яка отримує ретровірусну терапію, така сама, що й у здорової. ВІЧ-інфекція – це хронічне захворювання, яке в Європі вже не составляє ніякої такої колосальної проблеми, є маса інших, не менш грозних захворювань, таких як сахарний діабет, да, ті ж гепатити, да, тобто онкологічні захворювання, де життя людини напряму залежить, серцево-судинні захворювання, да, коли життя людини залежить від прийому колосальних прийому препаратів. Так от, дослідження, які були розміщені на, скажімо так, ресурсах такого авторитетного видання Lancet, да, яке існує с 19 века и которая размещает не заангажирована, ни от каких фармацевтических компаний, которая проходила с, на территории европейского общества. Так вот, если у человека выявлена ВИЧ-инфекция в возрасте до 30 лет, без наличия каких-либо серьезных оппортунистических инфекций, то, о чем я говорила, грустно и поздно, когда человек попадает в тубдиспансер, либо еще куда-то конкретно с СПИД-индикаторными состояниями, и начинает принимать антиретровирусную терапию, она эффективна, средняя продолжительность жизни данного человека составляет 78 человек, и никаким образом не отличается от продолжительности жизни обычных людей в популяции. Более 120 тысяч средств индивидуальной защиты мы распространили в прошлом году. Каждый год нам где-то порядка 100-120 тысяч там выделяются, и они у нас, естественно, улетают. Молодежь приходит, но мы не просто раздаем эти средства, обязательно предварительно обсуждается умение пользоваться этими средствами. Говорится о том, что наши специалисты могут обучить, рассказать, как правильно пользоваться, потому что в рамках клиники дружественных молодежи у нас работают гинекологи, дерматологи, психолог. Для більшої інформованості молоді 30 листопада і 1 грудня у вишах Одеси під час перерв між парами влаштують інформаційно-розважальні заходи з танцями «Просто неба», безкоштовною роздачею засобів для ВІЛ-безпечних статевих контактів та флешмобами. Мобільні лабораторії, де можна буде зробити безкоштовний експрес-тест на ВІЛ, в Одесі працюватимуть 1 грудня з 15 до 17 години біля залізничного вокзалу. В Одеській області існує програма протидії ВІЛ-інфекції та СНІДу. Фахівці громадської організації «Інститут аналітики та адвокації» проаналізували, як вона виконувалася протягом першого півріччя нинішнього року. Станом на 1 липня на заходи з протидії ВІЛ-інфекції було виділено 9 мільйонів гривень. Хоча орієнтовний бюджет закладався вдвічі більший. У зв'язку з цим фінансування напрямків профілактичного характеру і лабораторного супроводу знизилося, а соціальний супровід зник. За перше півріччя в Одеській області використали понад 500 тисяч гривень переважно на заходи профілактичного характеру. Це становить 6% виділеної суми. Також аналітики звернули увагу на таку особливість. В плані програми відсутні затверджені кошти на лікування, але касові видатки за цим напрямком є.
Минулого року станом на 1 липня на програму протидії ВІЛ-інфекції затвердили вдвічі менше фінансування – 4 мільйони гривень, хоча відсоток виділених коштів від орієнтовних у 2016-му і 2017-му однаковий – 40%. Проте за перше півріччя 2017 року грошей використовували більше. Дослідження проводилося в рамках проєкту «Посилення спроможності регіональних представництв мережі у здійсненні моніторингу та аналізу державних закупівель у сфері охорони здоров'я на регіональному рівні», який здійснюється громадською організацією «Інститут аналітики адвокації за підтримки благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ». На рандеву у мами. В Одесі відбувся перший фестиваль сонячних дітей та людей з особливими потребами. Учасниками та гостями концертної програми переважно стали хлопчики та дівчатка із синдромом Дауна з Одеської області. Захід приурочили до Міжнародного дня інвалідів. На рандеву побувала і знімальна група фактів. Перед початком фестивалю «Рандеву у мами» ми завітали за куліси, аби познайомитися з його учасниками. Танцівники гурту «Сонячні промінці», наприклад, виявилися сором'язливими, проте дуже чуйними один до одного. Настя, розкажи нам о фестивалі, о творчості. Як давно займаєтесь вместе? Вместе. Як виявилося, сором'язливість аніскільки не відобразилася на впевненості маленьких учасників та не завадила показати відмінний танок справжніх козаків та тендітних україночок. Підтримати маленьких учасників прийшли майстри спорту, танцюристи Навіску Наталя Беспалова та Михайло Савельєв. Їхній неймовірно чутливий номер не залишив байдужими глядачів. То, что я пришла, начала заниматься танцами, это был такой момент, который вытащил меня после депрессии, после травмы. А вообще каждый приходит по-разному, кто-то что-то услышал, кто-то целенаправленно пришел в танцы. Это творчество, это полет, который отвлекает от серых будней и заставляет постоянно думать, мечтать. На фестивале мы можем показать даже не спортивные танцы, где-то вот свою фантазию проявить, сделать какой-то интересный номер. І хоча учасники отримували призи за свої виступи, фестиваль являв собою не змагання, а скоріше можливість зустріти друзів та проявити себе. Адже дуже часто для особливих дітей подібний захід чи не єдиний шанс реалізувати себе та продемонструвати свої здібності. У нас дітки з синдромом Дауна. Да, у них там річ може бути так, але вони стараються теж і танцювати, хтось плохо ходить, хтось... Но они стараются, и это уже подвиг и труд. Они идут на репетицию, они работают. Я даже удивляюсь, что сколько у них сил хватает. Они по полтора часа могут репетировать и не уставать. Після дебютного рандеву планується зробити його міжнародним та запросити наступного року дітей із сусідніх країн. Валентин Бляха, Анастасія Доманська, «Факти». Визначення міжнародного рейтингу Одеси обійдеться громаді у понад 800 тисяч гривень. Відповідне розпорядження підписав 24 листопада особисто одеський міський голова Геннадій Труханов. Документ оприлюднено на сайті міськради. Про ухвалення розпорядження сесією міськради інформації немає. 810 тисяч гривень виділять з бюджету для того, аби міжнародні агенції визначили рейтинг Одеси. А це дає можливість отримувати міжнародні кредити та формує привабливість міста. Департаменту економічного розвитку доручено забезпечити визначення зазначеного рейтингу відповідно до програми підтримки інвестиційної діяльності на території міста Одеса на 2016-2018 роки, затвердженої рішенням міськради від 16 березня 2016 року, з метою залучення міжнародної та державної фінансової підтримки. Нагадаємо, раніше Одеською облдержадміністрацією визначалися рейтинги районів області.
Синоптики знову оголосили штормове попередження. Вчора і сьогодні одесити мали можливість милуватися мальовничими морськими пейзажами. Через шторм, який тривав протягом вчорашньої доби, вода в Одеській затоці змішалася з піском та набула надзвичайно оливковий відтінок. У зимовий період на пляжах уздовж води утворюються білі кучугури, схожі на крижини. Насправді ж це справжнісінька морська піна. Багато хто намагається сфотографувати на пам'ять. У цю ж мить колір морської хвилі з білою піною відтіняють насичені фіолетові хмари, які нависли над містом. Подібні хмари являються ознакою зміни погоди. Слід чекати опадів. Такий прогноз підтверджують і синоптики гідрометеорологічного центру Чорного та Азовського морів. Вже вночі в Одесі та області очікують дощ зі штормовим вітром, пориви якого сягатимуть 20 метрів на секунду. Температура повітря від 3 до 12 градусів вище нуля. Видимість на дорогах через туман становитиме 200-500 метрів. Такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. Я вам дякую за увагу. На все добре.